День села в Нижньому селищі святкують по-особливому. Вже багато років тут замість гучних фестивалів влаштовують волейбольний турнір. Святкова атмосфера чудово поєднується зі здоровим способом життя. Сьогодні у нас відбувається черговий турнір «Селиська співанка», який вже відбувається і проходить багато років. На жаль, того року цього турніру не було в зв'язку з пандемією, але, слава Богу, тепер відновлюємо традиції, продовжуємо рухатися в цьому напрямку. Нижнє селище, можна сказати, є центром, таким центровим селом у плані волейбольного спорту. Дуже приємно, що відчувається підтримка депутатів всіх рівнів місцевої влади. Велика їм подяка, бо, звичайно, без них не було б можливо організувати це свято. Участь в турнірі взяли найкращі команди району та області. Метою заходу стало також пропагування серед підростаючого покоління любові до волейболу і спорту в цілому. На даний момент у нас є команди з Ужгорода, Сваляви, місцеві команди. З нашого села тільки три команди представляють наше село. Це школярі і дві вже старші команди вікові. Відомо, що волейбольні традиції – візитна картка села Нижнє селище. Місцеві кажуть, спортивний азарт тут передається з покоління в покоління. Я пам'ятаю себе, від дитини ми приїжджали ще по Дю США виступати, ще по цьому. Тут завжди був волейбол хороший. Від малого до старого всі грали волейбол. І зараз так досі займаються цим, і започаткована ця традиція, і вона зараз є досі. До спортивної події долучилися і представники влади. Як нам повідомили організатори, минулого року ці змагання не проводилися в зв'язку з пандемією, але зараз є сприятливі умови і ми раді були долучитися. Я як депутат міської ради, також долучилися депутати обласної ради, депутати Верховної ради до проведення такого важливого спортивного заходу. За словами учасників заходу, спорт є невід'ємним елементом розвитку громади, адже в здоровому тілі – здоровий дух. Тож подібні заходи повинні відбуватися якомога частіше.